Цього року загальнонаціональна проща до всесвітньо відомої святині Марійського духовного центру в Зарваниці Теребовлянського району відбудеться 16-17 липня. Вона приурочена ювілейному року Божого милосердя та молитві за мир в Україні. Про це йшлося на прес-конференції в Тернопільсько-Зборівській архієпархії Української греко-католицької церкви, де побувала Лариса Миргородська. Щороку десятки тисяч прочан йдуть, їдуть, кожен згідно зі своїми силами до чудотворного місця з надією на поміч Пресвятої Богородиці. Архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський владика Василій Семенюк закликає усіх взяти участь у загальнонаціональній прощі до Зарваниці, щоб спільно молитися за мир в нашій державі. Я щиро всіх запрошую взяти участь у цій прощі, кому не байдуже доля України, кому не байдуже те, щоб був мир і спокій в Україні. Пробудімося, не будьмо байдужими. Цього року в Зарваниці очікують прочан з Харківщини, Дніпропетровщини, Херсонщини, Одещини, Київщини, Волині, а також українців із-за кордону. З європейських країн прибудуть високопоставлені представники духовенства. Пішою ходою до Зарваниці вирушать паломники з Хмельниччини, Івано-Франківщини, Львівщини, Тернополя і районів області. З Тернополя напередодні у п'ятницю, перед тим взявши участь в божественній літургії в архікатедральному соборі непорочного зачаття Діви Марії. Цьогорічна піша проща відбудеться під молитовним гаслом «Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице». В цьому році було зроблено нововведення, яке є дуже актуальне і важливе для нас, тому що ми зробили інтернет-реєстрацію учасників пішої ходи. Воно, відповідно, розпочалося вже, і люди записуються, формується колона. Сподіваємося і щиро запрошуємо всіх, хто має можливість, хто є здоровий, хто може, бодай, один день подарувати для Бога, але принести в жертву за свою родину, за Україну, за тих наших хлопців, які є на передовій. Зокрема, в програмі загальнонаціональної прощі у Зарваниці в суботу зустріч предстоятеля Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава Шевчука з молоддю. Також учасники прощі молитимуться спільно на вервиці. Відбудеться архієрейська свята літургія, молебень до Пресвятої Богородиці, панахида біля меморіалу Небесній Сотні, похід зі свічками до чудотворного місця. Хресна дорога з роздумами про Боже милосердя, нічні чування. У неділю архієрейська свята літургія, яку очолить Блаженніший Святослав, освячення води і релігійної атрибутики. Під час прес-конференції архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк зазначив, прочани повинні бути на прощі в пристойному одязі. Святе місце треба свято почитати, наголосив владика.